Доброго дня, з вами Обозрівач Лайф, в студії Євгенія Костіна, Андрій Глухенький. І в нас, ну, такий чоловік, якого ми дуже чекали в нас у гості, до нас прийшов Лех Пічук. Відомий дуже скульптор, талановита людина, ну і взагалі то такий, ну, цікавий чоловік. От про це буду я говорити з паном Олегом, а Андрій буде про інше, про творчість. Так, відразу. Вікіпедія говорить, що митець-філософ, так? Хто це каже? Вікіпедія. Ну, хай говорить, це ж не я кажу. Це знаєте. Правда чи ні? Ну, я не знаю, мабуть, кожна людина філософ. І хто на хто вчився, я вчився на скульптора. Але скульптор, ну, може бути філософом, в певній мірі. Ну, чим скульптор, чим митець відрізняється від звичайного? Чим митець від кого? Від інших людей відрізняється. Ну, від, мабуть, свою ментальність, свою психологію, свою організацію, внутрішню організацію. І тим, що він робить. Тобто, звичайна людина, вона мислить іншими категоріями, вона більш зрозумілими, так, вона як. А ми художник, він повинен фантазувати, в нього повинна бути розвинута фантазія, він повинен відрізнятися від інших, він повинен бути харизматичний, він повинен відрізнятися від такого ж самого художника, як і він не повинен боятися провокацій, він повинен бути сміливою людиною, яка повинна відстоювати свої життєві позиції через мистецтво. Скажімо так, пане Олеже, дивіться, дуже багато, ми часто говоримо на цю тему з творчими людьми. Зараз дуже модно говорити, я творча особистість, знаєте? А що ви зробили? Ви знаєте, ви сказали, я музикант, я письменниця, я художник, я композитор. А що ви написали? А де ваші твори? А де вони були? Де вони були? Де ви їх бачили? Де ви їх чули? Тобто такі людей, які на вершині, їх дуже мало. Але людей, які відчувають себе художниками, музикантами, письменниками, які є членами спілки, там, музикантів, композиторів, там, художників, їх тьма-тьмуща. Але що вони роблять? Вони проживають своє життя. Тобто мало людей, які живуть активно і щось в житті роблять. Я людина скромна, я щось зроблю все-таки. Є якийсь результат. Тобто це людина, яка змінює світ? Приносить щось нове? Прагне змінити світ. Я не можу змінити світ, але я прагну, тому що я маю свою якусь філософію, я свою філософію кожного ранку беру лопату, кірку, спускаюся в шахту і починаю працювати. Лопатою кожний стало? День, ну, маю образ, розумієте, ви маєте проблеми з художником, а не з землекопом. Тобто, життя – це напруга, життя – це бажання реалізуватися і не тільки бажання, а конкретна справа, конкретна дія з ранку до вечора, з ранку до ночі, до пізньої ночі працюєш і без вихідних, без відпустки. Мене питають, коли в тебе буде відпустка? У мене немає відпустки, у мене життя – це свято. Розумієте? Я живу своє задоволення, я роблю те, що мені подобається. Навіть якщо воно мені не подобається, я роблю, що воно мені подобається. Ну, тобто, в принципі, це навіть не робота, це стиль життя. Це стиль життя, так. Добре. Тоді друга частина питання, яке ми теж задаємо творчим людям. Чи може творча особистість абстрагуватися від того, що відбувається в країні? Не може. Але вона може робити невеличку дистанціонуватися. Ну, відійти трошки в сторону і займатися творчістю, але не займатися тим, але не настільки гостро сприймати те, що відбувається навколо тебе. Це бувають моменти, коли, допустимо, Майдан, один, другий, третій. Так. Коли ти виходиш, ти стаєш таким, як всі. Але потім ти розумієш, що ти все-таки не політик, ти не бізнесмен, ти художник, ти повинен жити поза всіх цих таких глобальних катаклізмів і відбувати свій внутрішній світ, показати своє внутрішнє я. Угу. Тобто, а рефлексування, як же ж відоме рефлексування на те, що ви знаєте, коли людина починає якось робити творчість, прив'язати до якихось своїх там, до якихось політичних катаклізмів чи політичних змін, вона стає ідеологічним художником. І це, по великому рахунку, було досить таки розповсюджено в радянські часи, коли був там соцреалізм, казали, вперед, поїхали. Але в мистецтві сьогодні цінується індивідуальність, свій погляд, він може змінюватися. Але, в принципі, повинна зберігатися особистість художника, який створює певні образи, які не завжди прив'язані до тих політичних ситуацій, катаклізмів, які відбуваються в країні. Громадянин і митець в людині як уживається? Громадянин – це твоя громадянська позиція, твоє відношення до життя, це твоя любов до держави, це твоя позиція, це твоє бажання змінити цю державу на краще. Знаєте, я завжди, ну, в мене була завжди чітка позиція, що я вважаю, що треба мистецтво – це є професія. Мистецтво – це професія заробляти гроші. І треба заробляти гроші чесно. Ось, у нас, як заробляти гроші?
Або щось де-то притирили, а де щось би там, що взяли, що погано лежить, розумієте? Художник, він так не може, він повинен створити певну якусь ілюзію, створити певну систему, чи інтегруватися в цю систему, і там себе знайти. Це дуже складно. І особливо це, якщо скульптор, і це все прив'язано до виробництва. Себе виробництво, воно коштує дуже дорого. Тобто це специфіка професії, що метал дорого коштує, майстри коштують дорого. І у нас раніше, от, допустимо, у нас заробляли ще на початку, коли було виробництво, да? Ну, крали просто. І на гонорарах, і на бронзах, і на дописках, і на приписках, і малювали такі космічні ціни. Але в світі так не буває. В світі буває, ти створив певний продукт, допустимо, скульптуру із бронзи. Вона повинна коштувати дешево. Повинна мінімально зробити дешево, десь зекономити, а продати не можна дорожче, розумієте? Тобто, тобто вже ідею. Да, купляєш ти ресурс. А у нас, як правило, крадуть на тих всяких пам'ятниках, вони все тирять. А в мене інший підхід. Тобто ти зроби дешево, а ринкова ціна купить тебе дорого. Це в всьому світі так. В всьому світі виробництво там, картин, воно дешеве. Але ціна на ринку відомих художників досягає мільйонів доларів. А як це? От чому? Ну, от певна технологія, розумієте? Тому що там є бізнес і арт-бізнес. І цей арт-бізнес треба вміти відчувати, що це таке. У нас дуже багато художників, але всі потім приходять позить гроші. Розумієте? Дай гроші, бо немає за що заплатити за майстерню, за квартиру, і пішло-поїхало. У нас дуже багато письменників, які, там, допустимо, за там, 500 гривень напишуть тобі якусь там оду, там, хвалу тобі, там, в честь твого там, століття, розумієте? Ось. Але таких людей, які пишуть нормальну літературу, яка може конкурувати, наприклад, світової літератури, вона дуже мало. Наприклад. Ну, допустимо, Андрій Карков, він, ви знаєте, він ну, прекрасна людина, хороший письменник, і його друкують в цьому світі. І він не займається родою, він займається творчістю, він займається серйозною літературою. І таких людей, на жаль, не дуже багато. Але таких людей, які мають розум, мають інтелект, мають, знають, що таке рифма, як знають побудувати, написати вірш, багато. Але це, воно не має прикладного значення, воно поза ринком. Воно для себе, для своїх друзів, там, чи я картину намалював. Намалював дуже багато картин, повісив на стінці, думаєш, я геніальний художник. Це тільки початок. Взагалі не треба малювати картини, щоб бути великим художником. Треба вміти думати, треба вміти аналізувати і рухатися в правильному напрямку. Але той, де той правильний напрямок, ніхто не знає. Розумієте, кожен вибирає цей напрямок, виходить з свого внутрішнього подобання, свого внутрішнього розуміння. Тобто, чи можливий в нас свій власний аукціон Сотбіс? Неможливо. Тому що у нас є багато аукціонів, але вони, як правило, всі провальні. Продається там якийсь там невеликий процент їх картин, і то там потім, можливо, ще хтось купляє за ну, після аукціону, щоб ще дешевше. Тобто, є там ну, до 5 нормальних. Чому так? Ну, тому що немає, по-перше, не працює економіка. По-перше, немає грошей. Той момент, коли там от ті дядьки, які накрали гроші і ходили в штанах Адідас, він вже закінчився. Розумієте? Вони вчора їздили на Жигулі, це 90-ті роки, а потім вони вкрали якийсь завод там, чи вкрали якусь там фабрику, знаєте. І вони з'явилися дармові гроші, і вони стали, відчули себе багатими людьми, колекціонерами, меценатами, почали купляти. От. Потім це швидко закінчилося, тому що ну, влада змінюється. Змінюється еліта фінансова, змінюється політична еліта. І дуже важко, ну, тобто нова еліта, вона, з'являються нові художники, нові куратори, які, нові галеристи, які пропагують інші художники. І це конкуренція, це нормальна конкуренція, здорова конкуренція, коли ти повинен враховувати присутність інших талановитих художників, інших талановитих кураторів, інших талановитих колекціонерів, з якими треба вміти спілкуватися і знайти своє місце в цьому соціумі. Це дуже складна задача, але її треба вирішити, якщо ти хочеш бути художником. Взагалі, просто для суспільства, наскільки це важливо, тому що... Що важливо? Для суспільства нічого не важливо. Для суспільства важливо
дешева електроенергія, безплатний проїзд транспорту, на шару навчання, на шару все. Людина пасивна. Людина сидить на дивані і мріє про, про вілу, мріє про якийсь там літак, мріє про навчання своїх дітей десь в цьому в Лондоні, але для цього, як правило, нічого не робить. І держава повинна для таких людей піклуватися. Тобто повинна побудована нормальна система, економічна система, коли гроші не розкрадаються, а коли гроші йдуть на медицину, коли гроші йдуть на дороги, а не на дачі, і ці дороги будуть, розумієте, там, чи на котеджі, йде на справжній ремонт вагонів, на купівлю цих швидкісних, як називається, швидкісних потягів, да, але невідомо на що, розумієте. І тоді, коли це, повинен бути контроль держави. Держава через, там, через міліцію, прокуратуру, там, через суди, через службу безпеки, вона повинна це контролювати. Це зараз процес цікавий, коли це все робиться, розумієте. Але оце пережиток оцього Савка і потім оцих постійних оцього дикої капіталізації, коли можна було за якихось там певних схем стати багатою людиною, з нічого стати мультимільйонером, мільйонером або мільярдером, він вже проходить. Гроші повинні працювати. Тепер з'являється дуже багато людей, молодих, які не знають, де взяти гроші, але шукають маленький бізнес, відкривають свої кафе, відкривають якісь там лавки. Там. Раніше такого не було, раніше у цьому було дефіцит. А сьогодні ти прийшов по вулиці, і ти бачиш, як змінюється Україна, змінюється в кращу сторону. Змінюється тому, що з'являється людина незалежна від держави. Вона залежна від своїх зусиль. Вона має зусилля, вона має бажання. Вона не стане президентом, вона не стане прем'єр-міністром, але вона стане непоганим власником якогось кафе, чи інтернету кафе, чи якоїсь там IT-студії, і пішло-поїхало. Тобто ініціатива в нашій державі, вона вітається. Тобто людина, яка нічого не хоче робити, вона нічого робити не буде. Але вона не буде мати можливості жити, вона буде мати можливість тільки ковирятися в смітниках. Кожен день, коли я їду, я бачу десятки людей, які там риються в смітниках, нормальні, здорові люди, тому що вони не мають ініціативи. Вони не думають, що буде завтра. Вони звикли, що держава буде думати за них. Але держава про них не думає, в держави є купа своїх проблем, але з іншої сторони, тобі держава дає можливості самореалізації через бізнес, через музику, через літературу, через все, що хочеш. Тільки притримуйся букви закону. Якщо ти щось порушив, вкрав, ти би зразу раз в тюрму, вкрав машину, в тюрму заліз, обікрав квартиру, в тюрму. Але чекайте, давайте ми зробимо невеличку паузу і про це поговоримо у наступній частині нашого інтерв'ю з Олегом Пінчуком. Лишайтеся з нами.